Насправді, друзі, ось ця монетка, не розумію чому, але вона била як консервна банка. Сторони. Реально. І знаєте, що є? Ви зараз просто здивуєтеся. Ну, я здивований. Ось такий в мене, друзі, виглядає шурфик. І є в мене сигнальчик. Ну що ж, друзі, попередній шурф мені дуже сильно сподобався, і я для себе набираю якийсь досвід у цій сфері. Думаю, відеоролик вам теж сподобався попередній, а в цьому відеоролику ми будемо дошурфувати те місце, яке там є. І, друзі, там ще є багато чого цікавого і особливого, так що кому подобається такий формат відео, прошу підписатися. Сьогодні дуже сильно підготувався, як ніколи, друзі. Сьогодні сама головна задача – щось знайти особливе та цікаве, і кожну дрібну деталь вам це показати. Так що, друзі, сідайте позручніше, а ми поїхали шукати. Не забувайте ставити лайки, це для мене величезна мотивація робити кращий контент і частіше. Поїхали! Ось там, де, друзі, у нас домик, і вирішую я тут по кругу походити, подивитися, що тут є, який сигнальчик. І випадає, друзі, мені ось така боротосина. Соліт Яна Казиміра. Не знаю, по-моєму, ви нічого не побачите, вона вже починає потихесенько підсихати. Ну і інша сторона в нас ось така. Ну що, продовжую далі пошуки. Покручуся, а далі будемо шурфити. Ну що ж, друзі, чергова ямочка, і ось вона, є якась монеточка, тільки я ще, друзі, не знаю, що це. Треба чистити, дивитися разом, навіть близько не уявляю. Зараз я спробую відмити, та вам покажу, залишайтеся на каналі. Сигнальчик взагалі був єлі-єлі, переривчистий, друзі. Ну що, промиваю та показую. Ну що ж, друзі, довелося включити світло, і дивіться, це у нас одна копійка. Року я, на жаль, взагалі ніякого не бачу, ось ззаді. Ось така у нас картиночка. Російська імперія. Клята. Ну що, собираємо та продовжуємо далі пошуки. Я вже думав, що це вже щось по середньовіччю, але ні. Ну добре, покручуся я тут і надалі. Можливо, ще щось буде цікаве, обов'язково вам покажу. Насправді, друзі, ось ця монетка, не розумію чому, але вона була як консервна банка. Реально, як консервна банка, ще такого не було. Але думаю, вкопаю, на такій глибині неможливо, щоб вона була. Ось бачите, не прогадав, є монетка. Ось там, де в нас домик, там, де я шурфив, а я зараз то по кругу походжу, покрушляю і подивимося, що ще вдасться нам знайти. Павутиння страшенне. Що ж, друзі, купаємо активно, дивіться. Ось від цього частинка горщика, мені здається. Без руночки, дивіться, який красивий, ні? Ну, це все, в принципі, можна рахувати хлам. Ну, оце, це більш-менш, якби, нормально. Ось таке, ось такий низ нас від горщика. Ну, таке ще можна забрати, воно більш-менш цілесеньке. Пробував я з попередньої кераміки зібрати пазл, друзі, не виходить тут всієї кераміки. Якби не вистачає. У мене ось там є сигнальчик. Я його розкопав, дивіться, ключик. На принципі, він вже трошки зогнивший, якщо ми бачимо. Ось, з цієї частини він зогнивший. Але дивіться, який ключик. Тим не менше, знахідка. До речі, було частину підкови, ось теж в цій стороні знайшов. Зараз пробую тут пропікувати, прокопувати. Роботи тут доволі так багато. Перевіраю, друзі, ось ямочку, і дивіться, що мені випадає. Я забувся, як цей інструмент називається, але на ньому грали. Ану, друзі, напишіть свої коментарі, як це правильно називалося. Ну, якщо ми бачимо, вона ломата. Цієї частинки немає. Ще одна частинка має бути з цієї сторони. Шкода. Шкода, що гломота. Продовжую далі свої пошуки. Щось таке попалося скляне, а що це було, невідомо. Ось таке, дивіться. Цікаво, ні? Ну шкода, що воно гломате, але тим не менше, зараз вам покажу, яка різноманітна тут є кераміка. На великий жаль, друзі, тут 90% вся пломата кераміка, абсолютно вся. Дуже шкода. Давайте трошки покажу вам по кераміці. У нас, друзі, кожного разу все більше і більше. Ось таку маленьку частинку знайшов гломату. На превеликий жаль гломату, і це мене вже не цікавить. Але дивіться, наскільки красиво було. Інша сторона. І таких трошки якби вистачає. Тільки не розумію. Пазл, здається, що не зберу. Абсолютно не зберу. Тут є ще доволі така цікава. Ось. Опа. Якісь ось такі камінчики навіть попадаються, трапляються ось тут. Ось така штука. Дивіться, цікаво, здається, що це було накривалося горщик з їжею, щоб було тепло. Я так думаю, а ви як гадаєте? Дивіться, теж гломато. Ручка є. Ось така, друзі, є кераміка. Ну, кераміки є безліч. Що тут і казати? Тут потрібно, друзі, шукати. Шукати потрібно. Це просто, друзі, здуріти. Я вже такий був злий, хотів просто тут взяти все засипати. Скинув туди землю з цієї сторони. І знаєте, що є? Ви зараз просто здивуєтеся. Ну, я здивований. Яким чином вона сюди потрапила, я, друзі, не розумію. Фібула. Да, фібула.
Фактично майже цілесенька. Боже, може тут ще й динарій попадеться. Дивіться. Знахідка варта. Знахідка варта, дивіться. Супер, ні? У мене ж руки трясуться, бо я просто здивований. Ти здивований. Значить, будемо копати. Зараз цю землю всю забираю, я почти дійшов донизу. Ось тут на самому кінці в мене був сигнальчик, і дивіться, ножика, якого знайшов, на превеликий жаль, він ломатий. І саме найцікавіше, знаєте що? Ось, бачите, ручка. А знаєте, що вона? З костомаха. Дивіться, на превеликий жаль, ломатий. Гарний би був би стан. Ну, що є, те є. Забираємо. Я бачу, тут масово пішла кераміка, друзі. Не знаю, що робити зараз. Тут то розкопую. Я фактично вже дійшов майже до підлоги. Є у нас, друзі, якийсь сигнальчик. Єлі-єлі. Зараз будемо розкопувати. Легасенько. Так делікатно. Тут і кераміки, друзі. Дивіться, ось це, як вам показати краще. Дивіться, ось це все у нас, друзі, кераміка. Так, ось є. О, друзі, монетка. Монеточка. Ще поки невідомо яка, зараз ми з вами промиємо та подивимося нарешті, нарешті з цього шурфу. Коротше, друзі, сказати, я навіть не знаю, що за монеточка. Вроді соліт, соліт, але кого соліт? Одна сторона, дивіться, майже фактично в гарному стані, ну от інша сторона мене трошки підвела. І я не знаю, друзі, чи це білончик, чи як його чистити, чи це мідь. Незрозуміло. Напишіть свої коментарі. Ну, супер, супер, друзі. Копаю далі. Не бачу, друзі, спільного зв'язку. Ось з цією фібулою. І ось цим солідом. Як вони разом опинилися. Бог його знає. Шукаємо далі. Так, да, друзі. Важка ця справа, але якщо вам це подобається, я хочу вас порадувати хоча б якимось таким різноманітним контентом. А я продовжую далі копати. Так, може нам тут і вдасться, друзі, хоча б викопати половину горщика. Я вже бачу, що він ось тут, бачите, ломатий. Ну, зараз легасенько розковиряю. Опа, і подивимося. Щось нещастить тут, нещастить, друзі. Всі фактично ломаті. Так, рухається він? Ні, не рухається, потрібно зверху. Тільки бачу ось такий низ, друзі, і насправді в мене серце завмирає, знаєте чому? Бо зразу собі накручую, можливо, тут є монетки або ще щось. Опа. Так. На превеликий жаль, не цілесенький. Так, як я казав. Опа. Дуже шкода. Та й дуже шкода. І тут, щоб зібрати пазл, ну, мені здається, просто нереально. Так, поки що немає тут нічого. Буде, обов'язково включуся, друзі. Дивіться, зверху даже кераміка сипеться. А покажу вам, друзі, одну цікаву таку деталь, що я був знайшов. Дивіться, як гадаєте, що це? Це у нас зі скла. Бо мені здається, що це в нас був корок. Ну, сьогодні ми називаємо це корок від бутовки, так? А це від якоїсь фляжки, я так думаю. Дивіться, зі скла. Не знаю, як вам краще показати, але воно, бачите, гломате. Ну, але гарно такого, гарно. Забираємо та продовжуємо це далі. Просто, друзі, щось. Дивіться, зараз я вам покажу дещо. Кольоровий є сигнальчик. Я придивився, думав, можливо, якась монетка привикша. Ні, щось є в нас ось тут. Я не розумію, друзі, що це. Я не розумію. Опа. Так, зараз спробуємо. Так, немає, щось в мене є в руках. Що це?
На перший погляд нічого не бачу абсолютно. Оце щось кольорове. Це щось кольорове, друзі. Зараз гасенько попробую його витягнути, хоча б подивитися приблизно, що це. І вам покажу, друзі. Речі, друзі, так і не зрозуміло, що це. Можна рахувати, що ж мурдяк. Ну, взагалі нічого не видно, абсолютно. Ну що, далі продовжую копати. Ось такий в мене, друзі, виглядає шурфик і є в мене сигнальчик. Сподіваюся, щось цікаве, кольорове, друзі, все-таки. Кольорове, кольорове. О, друзі, є монеточка. І знову вона в бруді. Що це таке? До речі, включився, друзі, я на 7-му частоту, бо 11 дуже важко. Вона не бачить, в принципі, тої глибини, якої потрібно, а 7-ма саме то. Ще можу, друзі, сказати, поки невідомо. Схоже на те, що це був білончик в нас, як це сфокусувати, і срібло. Але це потрібно, друзі, чистити. І потрібно чистити, скоріше за все, в нашатировому спирті, щоб монетку просто не роз'їло. Інша сторона в нас ось така, вся в бруді. Но тим не менш, друзі, є монетки, і це мене тільки може радувати. Я вже тут, друзі, мушу включити світло, бо тому що я вже так низько забрався, що ви собі не уявляєте. Є якийсь кольоровий сигнальчик. Зараз спробуємо. Тут ще роботи насправді дуже багато. Так що будемо з вами якось пробувати. Що це? Ава. Не викопав. Фух. Опа. Кинемо сюди. Тут ще потрібно, друзі, землю викидувати. Я зараз поки на бік викидаю. Так, щось у нас ось тут є. Що це кусок железячки? А що так в колір закидало? Фух, незрозуміло. Ну, і таке буває. Не зрозумів, що це таке, друзі, було. Ну, я продовжую далі трошки шурфити. Ось такий кусок железячки в нас. Продовжуємо далі пошуки. Ух, друзі, щось я заморився страшенно, але покажу вам те, що мені вдалося було знайти. Ось у нас частина від підколочки, ось такого навзуття. Частина ось ножика. Навіть вдалося, друзі, знайти, знаєте що? Сверло, ось таке. Ну і, в принципі, різний ось такий металобрухт. Знаєте, що тут саме найбільше трапляється? Зараз я вам розповім. З металевого, друзі, саме найбільше трапляється. Це у нас проколки. Не знаю чому, але їх тут і масово, друзі. Я же, якщо чесно, вже важко купати. Сил взагалі немає. Чи то просто без привички, чи що. Заморився страшенно. Ну і плюс сигнальчики поки що немає. Якось так. Ну, покопаю ще буквально за якісь 15-10 хвилин і буду закруглятися. Я може фактично цілий день потратив на цей шурф. Ну, кераміки тут і доволі так же багато. Я ж стараюся вибирати саме найбільші кусочки, які є. На маленьких я навіть не звертаю уваги. Так що якось так, друзі. Тут ще багато роботи, насправді. Так що, друзі, сподіваюся від вас підписочку на канал. І хочу вас попросити кожен, поставте, будь ласка, лайк. Якщо вам сподобається шурф. Щось є. Бачите, які, друзі, плюси Деуса. Взяв і собі махаєш. Так, якщо кольоровий сигнальчик, мені здається, щось має бути цікаве. Опа. Друзі, ще монетка. Та ще монеточка. Яка монетка, друзі, поки що невідомо. Пізніше відчищу, вам покажу. Зараз пробую далі тут пропікувати, бо немає часу, вже трошки пізнувато. Ну ще, друзі, показую вам нашу монетку, яка була, що я казав, обіцяв вам помити і вам показати. Це у нас, друзі, ось такий солід. Срібний солідик. Так, в нас вже по рахунку, друзі, 3 соліда. І знаєте, що мені ще вдалося було знайти? А ось таке. Мені здається, що це було кресало. Але це мені тільки здається, друзі. Бог його знає, що це насправді було. Ось так. 3 монеточки тут.
Ну, не поки насправді, друзі, є ще дуже багато роботи, якщо ви бачите. На сьогодні я буду закруглятися. Боки, в принципі, зрізав. Пізніше буду продовжувати оцю сторону копати. І буду кидати всю землю ось тут. І думаю, що буде файно, друзі. Так що, друзі, я думаю, що відеоролик більш-менш гарний. Я, в принципі, старався. Ось такі срібні соліди. Я думаю, що якщо тут опрохтися з металошукачом, він їх просто не побачить, бо вони на глибині. А от як спинка фібули тут опинилася, для мене це вже загадка, друзі. І ось такого багато різного металобрухту, можна сказати, є довалі так багато. Зверніть свою увагу, що не хочеш, тут є, але мусив копати, друзі, щоб дізнатися детальніше, що тут було. Є ось такі гарні речі, теж трапляються. Поки що кераміку я тут залишаю, пізніше буду тут, як вже закінчу ці шурфи, пізніше я її всю переберу і подивлюся, які кусочки що до чого підходять. Ну і спробую щось зробити з нею. Змучений, друзі, але щасливо. Так що до побачення всім. Радий, що ви дивилися.